Glory to Ukraine! Слава Україні! Героям слава! Добрий день. Ми в Києві, у центрі Києва. Сьогодні дуже гарна сонячна погода. В Києві нарешті весна. Настрій у людей стійкий. Ми переможемо. І як завжди в Києві в таку добру погоду, в центрі, люди виходять гуляти з дітьми на прогулки. Це історичний центр міста, і за традицією кияни тут проводять свій вікенд, гуляючи. І тут бувають і вуличні музиканти, які грають різноманітну музику, українську музику. Я представляю саме фольклор український. У мене в руках це ліра, інструмент, на якому грали мандрівні музиканти України в старі часи, в козацьку добу, яких називали лірники. Тому що грали на лірах, тому і були лірники. Вони співали історичні пісні, балади, пісні релігійного змісту, іноді сатиричні і танцювальні мелодії грали. І за традицією вони приходили саме от біля храмів, на якісь великі праздники, свята, на ярмарки, от з такими інструментами в старі часи, і проводили тут свій якби виступ серед людей. Тобто ця традиція тривала в Україні кілька сотень років, і прервана була вона на початку 20-го століття. Прервали її, коли прийшла совєтська власть, вони вирішили, що це не потрібно, це якісь пережитки старого, і ця традиція була прервана, знищена фактично. І сьогодні ми відроджуємо, робимо реконструкцію отих давніх українських традицій, саме народних традицій. І от, власне, вуличне музикування, оце на, гра на таких інструментах, це був елемент отакої стародавньої української мандрівної музичної традиції. Так само, як в цьому світі були мандрівні музиканти в часи бароко, в Європі були менестрелі, трубадури, в Україні були кобзарі, лірники. І це все була одна така загальна європейська культура мандрівних музикантів. З часом воно прийшло, стало урбанізованим, грати стали на вулицях, але воно не зникло. Ми знаємо інструменти, ми знаємо репертуар, і ми це намагаємося продовжити, щоб воно жило і надалі, ці традиції. Thank you.
в репертуарі мандрівних музикантів українських, лірників і кобзарів, були історичні пісні, які розповідали про якісь події, які були в минулому, і вони розповідали їх з своєї позиції, так, як бачив це народ. Не так, як офіційна версія влади, а так, як бачили це в народі. І вони це оспівували. Одна із таких пісень була складена ще у 18 столітті, на початку 18 століття. «Зажурилась Україна» – назва цієї пісні. От, і там йдеться про такі самі руїни, коли були події на початку 18 століття. Війна була Мазепи і Петра І царя московського. Ну, вона закінчилася трагічно для України, ця війна, і Україна дуже сильно потерпала від імперської влади. Фактично попало в колоніальну залежність на ті часи від Російської імперії. Дещо подібне ми сьогодні бачимо в наші дні, це все перегукується. І от про це пісня починається із старих часів сюжет, але продовжується сучасними вже мотивами. Пісня називається «Зажурилась Україна».
Thank you.
світі сповняти, кому зошлять Господь Бог щодня благодаті. Бо сам Господь правда усмирить гординю, сокрушить неправду, вознесе святиню. Дякую.